Маю для вас ще повідомлення, яке стосується Угорщини. Як пише, знову ж таки, американське видання «Політіко», Будапешт погодиться зняти вето на допомогу Києву від ЄС за однієї умови. Журналісти пишуть, що Угорщина пропонує зняти своє вето за умови, що фінансування буде переглядатися кожного року. Повідомляється, що за словами трьох дипломатів ЄС, Будапешт заявив, що може зняти своє вето за умови, якщо Європейська Рада затвердить голосування за виділення коштів на щорічній основі, а не один раз на 4 роки, як це пропонується зараз. Як зазначає видання, це б дало угорському прем'єру Орбану можливість блокувати фінансування України щороку, аби отримати поступки від Брюсселя за відмову від свого вето. У матеріалі йдеться, що Угорщина сформулювала цю пропозицію під час зустрічі 27 бюджетних експертів ЄС у п'ятницю і направила відповідний документ до Ради ЄС, де наразі головує Бельгія. За словами дипломата, знайомого із ходом переговорів, згідно із угорською пропозицією, ЄС щороку надаватиме Україні 12,5 мільярдів євро у вигляді грантів і кредитів, що за 4 роки складе запропоновані Єврокомісією 50 мільярдів євро. Як ми знаємо, що Угорщина раніше виступала категорично проти виділення коштів для України у такому вигляді, вони, зокрема, угорська пропозиція не забезпечить передбачуваність для України, і 7-річний бюджет ЄС – це багаторічна структура. Ми не можемо робити це і погоджувати з року в рік, сказав один із дипломатів американським журналістам на умовах анонімності. Питання фінансування України з боку ЄС стоїть на порядку денному зустрічі послів країн-членів ЄС, запланованої, власне, на середу, тобто на завтра. Будемо стежити за розвитком цієї теми.